О Боже, де ж він? Що з ним діється? Не бійся, батько, тої звістки, котру скажуть тобі. Твій син у монгольській неволі. Захар Беркут – історична повість Івана Франка про боротьбу давніх карпатських общин проти нашестя монголів та соціального гноблення. За мотивами твору театральну постановку представили студенти Мукачівського кооперативного коледжу. Захід приурочили до Дня української мови та писемності. Жовтень місяць ознаменований тим, що ми в цьому місяці святкуємо і відзначаємо День української писемності та мови. І дуже знаково, що сьогодні на нашій сцені була інсценація Захара Беркута Івана Яковича Франка. Ось що писав Франко у своїй передмові до повісті «Захар Беркут». Повість історична має вартість, коли її основна ідея зможе зайняти сучасних, живих людей. То значить, коли сама вона жива і сучасна. Мета культурних та просвітницьких заходів серед молоді – розвиток патріотизму та незламності. Говори, прийди завтра на купу і піддатись вашому колобському судові, ну боярине. Наш суд судить по справедливому, а справедливому хіба гріх боятися суду. Безперечно, ми хочемо якраз довести, що українці – це вільний народ, і ніякої над собою, ніякого тиску вони над собою не терплять. Ми хочемо показати, що це відбувалося віками. Віками ми боролися за нашу незалежність, і зараз українці, як ніколи, мають бути згуртованими. Саме в єдності наша сила, і Франко про це казав. Дуже класно, що студенти пробують себе, пробують у цьому не лише, як, наприклад, вони у своїй спеціальності, митна справа, а пробує себе на сцені, тому що потрібно писати, творити, розвиватися і творити кращу сторону себе. Бо навіть Іван Якович Франко говорив, працювати у праці сконаті. І то не фізично, і то було сказано не про фізичну працю, то було, звісно, сказано про працю розумову, що людина має себе культурно розвивати, працювати, писати, малювати і робити все для того, щоб йти тільки вперед і ні одного кроку назад. Студенти кажуть, обрали саме цей твір української літератури, бо у ньому розповідається, як волелюбний народ нашої землі боронив батьківщину від навали. Трошки було важко грати роль, тому що досить багато слів запам'ятати, і там різні сцени були, але справилися добре. Да, хотілося б повторити, дуже понравилося робити у команді. Дуже сподобалося, дуже хороші люди, які нам допомагали, приймали участь, точно так же хороший колектив. Всі старалися, допомагали друг другу. Так, сподобалося. Це було трішки складно, бо перший раз на такій публіці виступаєш. Але справилися з цим, то все добре. До перегляду вистави запросили місцевих школярів. Діти кажуть, враження від постановки найкращі. Дуже хороший сюжет самої вистави, і дуже мені все сподобалось, актери хороші. Мені все дуже сподобалось, особливо гра актерів, це дуже гарно було. Сила народу в його єдності, підтримці, повазі одне до одного, наголошують учасники вистави. У творі Івана Франка Захар Беркут – героїчні та відважні персонажі, що захищають свою землю, що є ототожненням до сміливості та непохитності наших військових.